Шановний пане міністр, шановний пані посол, шановні присутні, я радий вас вітати в приміщенні прокуратури, Генеральної прокуратури України. Я знаю, що ви вже відвідали офіс міжнародної слідчої групи, яка займається розслідуванням катастрофи в Україні. Тому я сподіваюся, наша розмова буде якраз конкретною і плідною, принесе позитивні результати. Я коротко вас поінформую про ту роботу, яку зробила Генеральна прокуратура України під час розслідування цієї страшної трагедії, під час якої загинуло 298 громадян, і в тому числі 38 громадян Австралії. Поряд із розслідуванням, яке проводить сьогодні міжнародна слідча група, Службою безпеки України розслідується кримінальне провадження за фактом терористичного акту на території України. Ми провели дуже багато спільних дій, експертиз і різноманітних слідчих дій, спрямованих на об'єктивне і неупереджене розслідування цього злочину. And I appreciate that we're visiting and these events have occurred at what is a difficult time for Ukraine and there's plenty of things going on here in terms of your government and the priorities they have. But the Australian government is very grateful for the access and for the support that we've received from the Ukrainian government for the MH17 investigation. Я також хотів ще раз подякувати вам, оскільки я дуже добре розумію, що зараз надзвичайно події відбуваються в Києві і в Україні, і це надзвичайно важкі часи для України і для уряду України. Від імені австралійського уряду я ще раз хотів би подякувати за те, що ми маємо доступ, за підтримку у розслідуванні того, що трапилося з літаком MH17.